полугені. Страхування качанням на стіні. На місці. Частина перша. Підготовча. Лежачи на татамі, руки перед собою догорі. Вдаряємо по татамі, розводячи руки під 45 градусів. Жип. Частина друга. Підготовча. Сидячи, ноги прямо перед собою. Качання на спині. Ноги на більше 90 градусів. Не закидаючи за голову. Поступово переходити до піднімання тазу в положення берізки. Жип. Частина третя. З положення стоячи на спинках. Скруглити спину. І качання на спині. До положення тиски. Яве. Повністю кого Кевін. По частинкам. Іч. Ні. Сам. Жив. Частина п'ята. Застосування в шагунах. Стопи розвернуті, коліна вперед. Після падіння нога ближня до шерсті пряма. Під 45 градусів до горизонту. Підйом камая, підтягнувши коліно під паху. Right?